Україна втратила спільну мову з найближчими сусідами, з якими ще донедавна було повне порозуміння. Восени спалахнули одразу кілька принципових суперечок. Із Угорщиною, потім Польщею, а нині додалася ще й Білорусь. Посол України в цій країні Ігор Кизим сьогодні розповів, так званий шпигунський скандал – 100% провокація. Попри заплутаність ситуації, цілком реальний факт. Павло Шаройко, український журналіст, нині у білоруській в'язниці. Затриманий також у Білорусі Павло Гриб у російській тюрмі. Мінськ на діалог не йде, а за повідомленням українських правоохоронців, і досі Білорусь не надала з приводу затримань жодних офіційних документів. Переговори тривають виключно на дипломатичному рівні між міністерствами закордонних справ. В даному випадку я можу покладатись лише на взаємодію двох міністерств закордонних справ і, відповідно, на отримання інформації від них. Поки що жодної інформації, такої, яка б підлягала аналізу, поки що не було. Так само у замороженому вигляді і конфлікт з Польщею. Різні погляди на певні сторінки історії ледь не стали приводом для повного розриву контактів зі знову-таки переліком нев'їзних осіб та депортаціями. Вітчизняні політологи кажуть, позиції України слабкі. Попри це ситуацію можуть вирішити лідери держав. Вот сейчас показательное будет в пятницу заседание этого восточного партнерства. Как поляки там себя поведут? То, что Дуда обещал приехать, и то, что Дуда будет с Порошенко говорить о каких-то перспективах и о каких-то вещах таких оптимистических, это не распространяется на правительственный уровень. На правительственном уровне у нас много проблем. Зростання войовничості у політичних колах Польщі аналітики також пов'язують з наближенням в країні місцевих виборів. Зазвичай кандидати актуалізують найбільш болючі питання. Політичні еліти вимушені приймати некий компенсаторний механізм. То есть, естественно, они должны апеллировать, не должны, а как правило в таких ситуациях апеллируют к чувству национальной какой-то гордости, более, скажем, активную, даже агрессивную политику по отношению к соседям. З Угорщиною непорозуміння почалося з ухвалення закону про освіту, який зобов'язав усіх громадян України вчити державну мову, принаймні у початковій школі. Угорщина – давній симпатик російської політики, побачила в цьому загрозу своїм інтересам. Фахівці кажуть, зводити усі конфлікти до популярного формулювання «рука Кремля» не варто, треба шукати дипломатичного порозуміння.